Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Савайло, щоб дивитися відео про плиткорізи і все, що з ними пов'язано. До вашої уваги офіційний, хочу зауважити, плиткоріз Ванделі, який вже якийсь час постачається в Україну. Їх досить багато, модифікації постачаються, але самі ходові – це плиткорізи з автоматикою. Чому з автоматикою люди частіше беруть? Хоч він і дорожче, але чистота різу по прямій у нього краще, ніж вручного плиткоріза. Вручні теж беруть, але для того, щоб різати з такою чистотою ручним плиткорізом, треба мати досвід роботи з таким плиткорізом. Тому, звісно, простіше і звільняється від роботи, поки він ріже плиточник, може чимось зайняти, беруть автоматичні. Звісно, плитка у нас саме ходова на 1,20 м, тому найчастіше беруть на 1,20 м. На 1,20 м є дві модифікації плиткорізів автоматичних. Це звичайний QX SD 1200 і посилений QXZ ZD 1200. Ну, така маркировка у китайців. Чим вони відрізняються? Просто хочу на цьому більш детально зупинитися. Шина і двигун, потужність двигуна, частота обертів у них однакові. 1550 Вт декларується потужність двигуна, 12 тисяч обертів диски обертаються, диски сюди ставляться 115 і 125. Тут немає ніяких в мене, тобто практично однакове. Шина з собою складає алюмінієву міцну шину, вона не вигинається, не гнеться, вона досить міцна. Це, скажімо так, досить міцний виріб, до якого в мене немає претензій. Тут стоять, виходить, металеві труби, по яким їздять металеві ролики. Конструкція вона однакова, що в посиленому, що в звичайному. Відрізняються вони трошки тільки кріпленням. Якщо ви подивитесь сюди, кріплення у посиленого більш масивніше, ось оця в'язочка, ніж у звичайного. Тому, якщо з силою, хочу зазначити, що тут мінімальний не люфт, а відхилення, жорсткість каретки, так називаємо. Вона досить жорстка в цих плиткорізах. Якщо з силою хилитати, звісно, на будь-якому плиткорізі буде невеличке хилитання. То тут вона мінімальна. Звісно, на посиленому вона на якусь 100 долю міліметра трошки менше хилитається. Але, скажімо так, не принципово. Я впевнений, що якість різу буде однакова. Слідуюче питання, чим вони відрізняються. Сам стол. Стіл тут зроблений з алюмінію товщиною 2,5 мм. От якщо тут поміряєте, подивитися от сюди, то тут десь приблизно 2,5 мм. Тут стіл товщина 1,5 мм. Це, як на мене, величезна різниця, але, звісно, не принципово, тому що це треба якесь навантаження дуже значне мати, щоб пошкодити такий стіл. А вони призначені для керамограніту, якого товщина до 12 мм, не більше. Можливо, там десь 13 мм, це виняток, а не правило. Тому тут просто зробили, скажімо так, з запасом, щоб можливо різати якісь товсті матеріали, типу граніт, типу мармур і все таке інше. Слідуюче питання. Ширина. Ширина тут 50 см, тут 35 см. Звісно, тут буде зручніше працювати. Крім, слідуюче питання, ніжки. Вони вроді схожі по конструкції, але вони трошки товстіші. З алюмінія зроблено трошки товстіше. І самі, якщо ви подивитесь на коліщата, навіть діаметр коліщат відрізняється. У посиленого вони більше. Це додаткове обладнання, воно
практично ідентично. Але у посиленому, в зв'язку з тим, що стіл ширше, оці направляючі, оці підпорки, бокові опори, вони довші. Це ми до них дійдемо трошки пізніше, коли буду розповідати, що для чого призначено. Крім того, всі плиткорізи, які зараз почали йти в Україну, вже обладнані ось такими шикарними насосами для закачування води в зону різу. Вони більш надійні, і тому вже у людей не буде нарікань і вони не будуть міняти насоси. Слідуюче питання. Мережевий кабель. Також були нарікання. Зараз вони зробили його дуже м'яким, прорезиновим. Я так розумію, там його товщина більша. Чому це важливо? Тому що він хилитається, ну тут в змії він знаходиться. Змія їздить, якщо він жорсткий, він просто переламується. І таке вроді єрунда, мережевий кабель, а плиткоріз відмовляється працювати. Як я і зазначав, комплектність у них однакова. І трошки загострю увагу про комплектність. В комплекті йдуть ось такі два ключа для фланців, для того, щоб зняти і поставити диск. Два диски, якщо ви подивитесь, ось вони такі сегментні, з нарізкою, вони не потребують обслуговування. Ну, і, як на мене, вони призначені для грубих робіт. Фланці йдуть два в комплекті для європейського посадочного місця 22,2 і китайського 20. Так що ви можете користуватися всіма дисками, які є. Є ось такий упор для діагоналі. Хочу зазначити, що ці бокові упори, якщо ви порівняєте з тими, що на звичайному плиткорізі, вони і більші, і товщі, і міцніші. Ну, звісно, чому вони міцніші, що передбачається, що можна тут різати не тільки керамограніт товщиною 12 мм, а ще й граніт, мармур товщиною до 20-30 мм. У зв'язку з чому така товщина досягнута, тому що тут стоїть редуктор, який через редуктор понижується вісь. І виходить, що це не звичайна болгарка, а редуктор зміщений вниз. Тому місто для різу тут значно більше. Але принципово, що мені хочу зазначити, що це звичайна, ну, скажімо так, кутова шліфмашина, але закріплена на, скажімо так, на плиткорізі. Ну, як на мене, це найбільший мінус цього плиткоріза, бо ресурс, скажімо так, і щіпки, і якоря, і самого редуктора, він не такий великий, як у асинхронних двигунів, які стоять на звичайних плиткорізах. Але автоматика тут переважає все. Так, по комплектації. По комплектації ось такі бокові упори, які фіксують плиточку з одної сторони. Ось такі бокові упори, які на лінійці. До речі, лінійку тут можна виставити, і вона тут ідеально виставлена, я міряв. Ось ви виставили, наприклад, і оця відстань від оцієї поверхні до диска ось 22 мм. Це дуже зручно його виставляти і фіксувати. Як на мене, це величезний плюс такого плиткоріза. І взагалі, всі плиткорізи, які постачаються в Україну, європейського типу, різні Реймонді, Рубі, Батіпави, вони всі йдуть без оцього додаткового обладнання. І це додаткове обладнання у них коштує величезні коштів. Тому величезна перевага станків Венделі, що це все обладнання вже є. Звісно, хотілося б, щоб воно було алюмінієве, от якщо придивитися, оцей боковий упор, ну як на мене, це просто знахідка для плиточника. Ви поставили, відрегулювали, прикладаєте сюди плитку і вже можете різати серію. В зв'язку з тим, що це щіточний двигун, він принципово не перегрівається і можна безкінечно, не безкінечно, а довго різати один за одним виробом. Тому що, як на мене, асинхронні двигуни, наоборот, більше нагріваються, ніж щіточні. З цієї сторони, я вже зазначав, ось такі є телескопи, вони передбачають, що плитка не зламається. Ну, але ці телескопи зроблені з дуже тонкого матеріалу, хотілося б,
щоб вони були з товстішого матеріалу. Але Ванделі потихеньку модернізує свої вироби. Якщо ви придивитесь, бачите, тут відкритий доволі такий кожух. Всередині стоїть сальник, я перевіряв, тому вода не попадає в саму болгарку. Але люди деякі нарікають, що вона розбризується. І тому вони зробили збільшений трошки ось цей кожух. Якщо ви подивитесь на попередній моделі, вони стоять там відкриті і вода більше розбризувалась. Ну, воно, я думаю, не принципове явище, але зробили. Слідуючий момент, як вода тут стікає. Тут досить цікаво зроблено. Чому? Тут оця ванночка, вона дуже невеличка, подивіться. Оце тільки оця ванночка. А вода стікає разом з брудом по ось таким канавкам, які знаходяться під нахилом. Звісно, ці канавки треба постійно чистити, бо якщо ви ріжете, в них з'являється бруд і не буде вода стікати. Деякі нарікання були, що оця ємність, вона протікає. Ну, невеличке силіконом покриття, тобто проциліконити, і воно не буде протікати. Розкажу ще невеличкий, але для мене величезний плюс посиленого плиткоріза. Якщо ви повністю відкрутите болти зажиму під кут 45, коли він кладеться, бачите, ось він так кладеться, то коли ви відпускаєте, він не падає. І навіть ви відхиляєте трошки, він не падає. Ця особливість падати була, а що, любе падіння, воно може привести до руйнування плиткорізу. Якщо ви тут опустите гайки, то треба слідкувати, щоб він не впав. Бачите, він при будь-який поштовх, він падає. Звісно, міцність конструкції, якщо ви будете порівнювати ось непосилений, треба зажати, і посилений, то міцність конструкції посиленого в рази краще, ніж звичайного. Тому що, якщо я завжди кажу, що оцей плиткоріз QX SD 1200, він для індивідуального користування в квартирах, в ремонтах, коли сам плиточник працює з ним. Тому що там людей немає, нема кому пошкодити цей плиткоріз. А цей вже плиткоріз, я так розумію, що можна не тільки вже на квартирних роботах, а десь на якомусь міні-виробництві, де час від часу треба різати плитку, можна застосовувати. Тим більше, як на мене, це єдині плиткорізи, які вони принципово призначені для різу під 45 градусів. У них це найкраще виходить. Чому найкраще? Тому що застосовуються диски 115-125 розміру, і вони вони фізично не вигинаються або мало вигинаються при різі керамограніт. Керамограніт – це міцний матеріал, і в ньому навіть 125 диски вигинаються. Тому я зараз окремо дійду до приспособ, які застосовуються, щоб навіть ці диски не вигинались в цьому плиткорізі. Звісно, посилений корпус збільшив і вагу. Якщо у традиційного вага 45 кг, то QX ZZD вага біля 60 кг. Але хочу вас запевнити, що вдвох він досить легко переміщується. І для цього є коліщата, щоб їздити по площадці. Ще хотів вам один нюансик включити його, наприклад. Включаємо QX SD 1200. Ви чуєте, як тихенько вентилятор працює, охолодження. А тут, якщо включити, я так розумію, звук охолодження вентилятора, який, я так розумію, охолоджує полость в зоні автоматики, він набагато потужніший, більший діаметр, тому звук потужніший. Крім того, якщо ви включимо, тут включається підсвітка, LED-підсвітка по всій довжині. Як на мене, дуже зручно. Крім того, я забув сказати, що і традиційний, і посилений, тут є плівка. Якщо ви подивитесь, вона не дозволяє, оця плівка, попадати бруд на самі всередину, де катаються
ролики металеві. І тому термін служби він це подовжує. Невеличкі зміни і в керуванні. Давайте дуже швидко подивимося по кнопкам, які за що відповідають. Це кнопка включення загальна. Це кнопка підсвітки. Це кнопка старта. Це кнопка включається лазер, бачите, для зручності роботи. А особливо, коли ви кут 45 ріжете, як на мене, лазер дуже сильно допомагає. І режими. Автоматичний повністю він має прорізати і вернутися назад. Напівавтоматичний він дорізає, залишається на місці. І ручний. Ви самі ведете фізично рукою. Давайте подивимося, як воно працює. Ну, автоматичний режим, наприклад. Звісно, є ще регулювання швидкості руху. І крім того, що є регулювання швидкості руху, на кінці є ось такі два магніти, які відповідають за зниження швидкості руху. Яку б ви тут не поставили швидкість, тут вона на кінці різу зменшується. Ці магніти можна пересовувати, але не ставити їх задовго один до одного, бо він перестає вертатися назад. Швидкість, звісно, виставляєте ви по плитці, наскільки швидко, наскільки якість вам важлива. Найменша швидкість забезпечує найкращу чистоту різу. І ще знайшли одну величезну відмінність. Довжина різу посиленого плиткорізу з повністю опущеним двигуном з диском приблизно 130 см. У звичайного QXZD 1200 довжина різу з повністю опущеним двигуном приблизно 123 см. Це що дає? Що тут можна різати плитку, повністю її ставити при спочатку опущеному повністю двигуну 130 см. Як на мене, приємний бонус. Я так розумію, що ця обв'язка, вони не тільки її посилили, а зробили компактнішою, що довжина руху збільшилась та ще й на 7 см. Як на мене, це дуже важливо. Трошки зупинюсь на регулювання такого станка. Повірте, щоб забезпечити чистовий різ, спочатку треба перевірити, щоб він налаштований. А як він має бути налаштований? Паралельність диску треба, щоб була ідеальна паралельність різу. Оцей диск має стояти не вліво, не вправо повернутий, а прямо. Чим це виставляється? Виставляється, послаблюючи оці два болти, ви можете оцим регулятором повернути диски в різні сторони, але щоб забезпечити його прямолінійність. Крім того, якщо ви подивитесь, послабивши оці гаєчки, ви можете піджати або ослабити ексцентрики, які прижимаються ролики до направляючої. Але це треба робити з часом, коли з'являється люфт. Поки люфта немає, не треба туди лізти. Крім того, які ще регулювання? Є регулювання кута 45, щоб точно виставити кут 45. Ось такі спеціальні болти. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, коли ви його повністю поклали, ось він повністю покладений, бачите, болт став на основу. Тут показує, що тут 45 градусів. Звісно, щоб вам треба бути, якщо більше хочете, ще кут різу більший, треба вам викрутити взагалі оцей болт і поставити, можливо, щоб шляпка була в нього менша, а можливо взагалі без шляпки. Напряму, ось тут, якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут є можливість регуляції, щоб було рівно 90 градусів. Щоб у вас диск різав рівно 90 градусів. Це також важливо. Крім того, якщо ви подивитесь ось сюди, ось тут такі два міцні болти, котрі можна совати по салазкам.
Це для того, якщо відрегулювати диск, щоб був або лівіше, або пряміше. Як на мене, тут дуже зручне регулювання всього, дуже просте і дуже якісне. Причому стоять болти всі з нержавійки і гайки з нержавійки, тому він не боїться ніякої вологості. Крім того, лазер так само можна регулювати. Якщо він у вас збився, треба його також, можливо, можна регулювати. Так, по регулюванню все. Тепер дуже коротко, що він може робити, цей плиткоріз. Ну, і посилений, і традиційний можуть робити слідуючі різи. Ну, прямий різ, звісно, це рідні диски, вони грубий доволі такий різ виконують. Для прямих різу я рекомендую використовувати 7D Advanced, це найчастіший різ. Звісно, якщо у вас зовсім багато грошей і можна різати і насухо, можна використовувати 7D Estet. Але ресурс у нього для такого різу буде зовсім маленький. Деякі люблять використовувати диски дістаровські 5D, але пам'ятайте, що ці всі диски треба обов'язково час від часу вскривати, різати насухо абразивний якийсь матеріал, щоб вони служили. Звісно, слідуюче питання. Можна різати прямо і знімати мікрофасочку разом за допомогою ось таких фрез для мікрофасочки. Можна просто різати, знімати мікрофасочку одною фасочкою. Для різу під кутом 45 можна застосовувати, якщо у вас ось такі диски для грубих робіт, або для більш делікатних використовувати диски, які призначені для кута 45, які стик роблять, можна робити стик мінімальний, щоб не було сколів. Але хочу зауважити, не тягніться до мінімального стику. Треба хоча б 2 мм, 1,5-2 мм залишили, щоб в процесі експлуатації плитка у вас не потріскалась. Тому що там буде навантаження на затірку, вона буде намокати, висихати і тріскається плитку. Не тягніться до повної зарізки кута 45 на гострий угол. Що ще можна робити? Можна робити випуклу фасочку. Для цього спеціально розроблені ось такі приспособи. І це дозволяє робити за один прохід випуклу фасочку. Що ще? Для ступеньок можна прорізати пази різної товщини, диски присутні. Тому це дуже універсальний інструмент, який застосовується для багатьох операцій. Я, в принципі, рекомендую його все ж таки для індивідуального використання, тому що на промислових об'єктів його, я так розумію, дуже швидко уб'ють. Тому звертайтесь до мене. Я продаю тільки офіційне, яке забезпечується гарантією. Все ж таки це китайський виріб, тому треба про себе думати, що можливі якісь відмови, але аналогів, як на мене, поки що я не бачу такого, щоб міг з ним конкурувати. Контакти, ціни у мене будуть розміщені внизу, так що звертайтесь до мене, буду радий вам запропонувати найкращі плиткорізи, які офіційно постачаються в Україну. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.